Поліція приїхала у дитячий табір «Орлятко» та «Антей», що у Новосанжарському районі. Видовищну виставу з кінологічними трюками, міні-вибухом, демонстрацією зразків військової зброї та боєприпасів, а також амуніції та окремих спецзасобів патрульної поліції для юних глядачів влаштували заступник начальника головного управління Національної поліції Полтавщини Сергій Альошкін та керівник служби ювенальної превенції Жанна Ехіджанян. Основна мета – донести до дітей, як працює поліція, чим вона займається поліція. З нами прибули працівники підрозділу вибухотехнічної служби, кінологічної служби, патрульна поліція та працівники спецпідрозділу. Вперше, зокрема, в Новосанжарській зоні, в цьому закладі за 10 років проводиться таке надзвичайне дійство, надзвичайне свято з національно-патріотичного виховання молоді і ознайомлення з роботою саме нової національної поліції. За кермо цієї машини потрапили майже всі вихованці двох таборів. У кабіні вони перевіряли в дії спецсигнали поліцейського автомобіля та роботу гучномовця, приміряли бронежилети та інсценували затримання правопорушника. У справжніх копів тут була своя місія. Вкотре провести з дітками профілактичну бесіду щодо дотримання правил дорожнього руху та безпечного поводження на літніх канікулах. Вкотре дати діткам зрозуміти, що вони наше майбутнє і що їхня безпека для нас перш за все. Діти побачили і взяли безпосередню участь у кінологічній програмі із виконання службовими собаками загальних команд слухняності, а також спостерігали за процесом затримання порушника, пошуку наркотичних і вибухових речовин. Окрім того, на їхніх очах фахівці вибухотехнічного відділу ГОНП знешкодили вибухівку, виявлену одним із вихованців кінологічного центру. Мені дуже сподобався виступ собак. Я взагалі дуже люблю тварин, і це було досить вражаюче, деякі вони могли бути розумними, як люди. А вам? Дуже вразила підготовка наших поліцейських, дуже до гарного виступу. А завдяки працівникам спецпідрозділу діти не тільки споглядали і слухали про небезпечність зброї та боєприпасів, але й мали можливість доторкнутися до представлених на збройній виставці зразків.